Україна отримає від західних союзників більш далекобійну зброю. Очікується поставки F-16 з ракетами на 300-500 кілометрів. Про це сказав командувач об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Цитуємо. У подальших пакетах військової допомоги Україна чекає літаки F-16 та ракети з дальністю ураження цілей у 300-500 кілометрів. За його словами, це дозволить силам оборони України досягти ще більших успіхів на полі бою та звільнити нашу територію від ворога. Як зазначив Наєв, із появою влітку 22-го року реактивних систем залпового вогню М-142 «Хаймерс», а пізніше й М-270 «МЛРС», противник поніс ще більш відчутні втрати в логістичному забезпеченні своїх передових підрозділів і був змушений переміщувати свої польові склади та пункти управління на відстань понад 100 кілометрів від переднього краю.